Херсон – це Україна. У Дніпрі у небо піднялася повітряна куля. Найменували її Херсон. Торік на борту цього повітряного птаха встановили рекорд України. Тоді аеронавти перелетіли над Олешківськими пісками, що на Херсонщині. Нині кулю запустили на підтримку жителів тимчасово загарбаної території. Насамперед – молоді, яка через окупацію не може повноцінно навчатися. Привіт від колективу відкритого зі 100-метрової висоти херсонцям передала й наша Анастасія Вільхова. На годиннику 7. Синьо-жовта куля з гербом Херсона здіймається над Дніпром. Ще рік тому аеронавти саме на цій кулі піднялися над Херсонщиною. Тоді на 4 аеростатах учасники з Дніпра, Києва та Кам'янця-Подільського перелетіли Олешківські піски. Це найбільша в Європі пустеля, майже 1600 квадратних кілометрів. Ми запропонували усьому світу подивитися, на які красоти ми милуємось, коли в нас вільна Україна, коли Україна вона мирна. Це дуже неперевершена подія для мене, тому що я вперше побачила пустелю так близько. Ми підіймалися і опускалися дуже низько, до 900 метрів підіймалися і опускалися так, що заєць білий, великий заєць, він бігав. Сьогодні кулю пілотує Юрій. Він у справі вже 10 років. Теж разом з командою милувався Олешківськими пісками, тоді найвільний від загарбників Херсонщини. Участвовали, я би сказав, в покоренні нашої пустині української. И очень грустно от того, что мы не можем сейчас вольно летать над всей нашей Украиной. І хоча поки куля може піднятися лише на 100 метрів, та дніпровські повітряплавці сподіваються, що скоро пролетять всією вільною Україною. Піднялися на висоту на підтримку українського Херсона сьогодні і студенти. Валерія навчається в Харківському виші. Через війну була змушена з-під обстрілів евакуюватися до Дніпра. Сама я з міста Харкова. Я вчаюся в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. І ми на власні очі побачили, що таке війна. Я 24/7 спілкуюся зі своїми друзями. Ну, це дуже страшно, коли ти, ну, люди не завжди розуміють, що таке війна. Підтримують молодь з окупованих територій, передусім і дніпровські студенти та абітурієнти. Ми тут всі зібралися для того, щоб підтримати окупований Херсон, щоб привернути увагу до того, що це наша земля, це Україна. Ми підтримуємо людей, які знаходяться на окупованих територіях. Ми хочемо, щоб вони не забували, що ми тут поруч. І якщо треба, то ми завжди прийдемо на допомогу. Разом з молоддю до акції доєдналися викладачі. Педагоги обіцяють всіляко допомагати студентам і сприяти вступникам. Ми викладачі всього міста Дніпра хочемо донести до наших херсонців до того, що ми не байдужі до їхнього життя. Зараз відбувається, вже розпочалася вступна кампанія. Вступна кампанія по всій території України. І ми хочемо сказати, що наші абітурієнти, наші вступники, будь ласка, звертайтеся до наших вузів міста Дніпра. Ми будемо робити для вас все, для того, щоб ви стали студентами-бюджетниками. Організатори акції підтримки сподіваються, що мешканці Херсонщини відчують їхню підтримку. З висоти побажали, аби територія якнайшвидше була звільнена від окупантів, і куля знову пролетить над вільними Олешківськими пісками. Херсон – це Україна. Віримо в ЗСУ. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».